Миколаївські правоохоронці затримали автокрадіїв. Двоє молодиків заробляли на життя, вскриваючи машини, що господарі залишали на ніч біля під'їздів. Все награбоване – акумулятори, магнітоли та відеореєстратори – за копійки збували на господарчому ринку. А за такі дії тепер зловмисники можуть сісти за грати на 5 років. Забрали тільки реєстратор, нічого не тронули. Флешка торчить. Магнітофон, магнітола. Олександр показує наслідки нічного нападу. Розбите скло та пошкоджені передні дверцята. Здобичу автокрадіїв став старенький відеореєстратор. Власник машини розповідає, почув сигналізацію та коли вибіг на двір, зловмисники втекли. За 2 години правоохоронці вже спілкувались з нападниками. Молоді люди ніде не працювали та раніше мали проблеми з законом. Вийшов із дому, тому що вдома нічого немає. Немає ні хліба, ні курити не було, нічого. Вийшов пройтися. Може, десь знайти гроші. От знайшов. Працювали зловмисники за налагодженою схемою, переважно вночі. Один спостерігав за ситуацією навкруги, а інший у цей час зламував замки дверцят або розбивав скло, проникав до салонів і викрадав речі. За даним фактом слідчим відділом заводського відділу поліції внесено відомості до ЄРДР за ознаками статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка, яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Правоохоронці вже задокументували 4 таких епізоди. Перевіряється причетність затриманих і до інших злочинів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.